Рекорд вже зареєстровано. Аби створити найбільше серце в Україні, діти Дніпра готувалися тиждень. Вихованці дитячих садочків, школярі і студенти. Кожен малював свою мрію. Залюбки до них долучилися відвідувачі парку «Зелений гай», які вихідними там відпочивали. У підсумку 1093 малюнки склали найбільше серце в Україні. Вважалися тільки ті серця, на яких були зображені рисунки, дитячі рисунки. І я вам хочу сказати, що от я поки вважала, в основному вони були перевернуті, да? Я от смотрела, насколько яркие, все интересные, все необычные. Кто-то рисовал просто цветочек, а кто-то рисовал прям целые композиции. Но меня поразила яркость. Свято тривало увесь день. Дітей розважали аніматори, учасників конкурсів пригощали солодощами. У підсумку – щасливі діти, задоволені батьки і красиві мрії з рекордом у великому серці. Ми рисували непосредственно рисуночки з дитячою мрією. Мечта в серці. Мечта – це двигатель прогресу. І я вірю в те, що кожна дитяча мечта має місце бути, що вона може осуществитися, що її потрібно підтримувати. Вместе ми сила, ну, треба працювати завжди вместе. Тоді буде краще. Організатори заходу запевняють, що це не остання перемога команди «Батьківщина Дніпро». Сьогодні наше місто третє за кількістю встановлених рекордів в Україні. Попереду Київ та Харків. Та головний партнер встановлення рекорду «Найбільше серце в Україні» – очільник міської «Батьківщини» обіцяє, що Дніпро обов'язково стане першим. Ми повинні працювати над тим, щоб міст був яркий, красивий, різнообразний, щоб в ньому ніколи не було грустно і скучно. Задача – зібрати велике серце, которая является символом любви, символом добра, значит, позитивного отношения к каким-то вопросам. Я с удовольствием пришел поддержать это мероприятие, потому что дети – это наше будущее.